Кажуть, що якщо б на світі не було граната, монархи були позбавлені своєї головної гордості – корони. Вважається, що саме верхівка граната послужила для створення цього головного убору. Так це чи ні – невідомо. Але єдиний факт, що гранат з давніх пір і до цього дня називають королівським фруктом. Гранат – це не тільки смачний фрукт, але й ще й цілий вітамінно-мінеральний комплекс, адже в гранаті є все необхідне для повноцінної роботи організму. Зокрема, у соку виявлено 15 амінокислот, 6 з яких містяться, крім граната, тільки в м'ясі і незамінні для людського організму. При цьому гранат – низькокалорійний фрукт. У 100 грамах всього 72 кілокалорії. Також у гранаті міститься цікава речовина – пунікалаїн. Вона нейтралізує вільні радикали і покращує роботу серця. Так само гранат багатий на вітамін К, який відіграє значну роль в обміні речовин в кістках та сполучних тканинах. Зокрема, бере участь у засвоєнні кальцію. У 100 грамах гранату також міститься 21% денної норми вітаміну С. Гранат підвищує рівень гемоглобіну в крові, його призначають при анемії. І на відміну від інших більш солодких фруктів, гранат можна вживати навіть при цукровому діабеті. Він не шкідливий, а корисний. Як бачимо, гранат потрібно вживати не тільки монархам, а й усім простим смертним, за винятком тих, хто хворий на гастрит з підвищеною кислотністю та виразкою шлунка. Адже гранат може викликати загострення цих захворювань. Думаємо, багато хто з вас надихнулися корисними властивостями граната і готові бігти за ним до магазину. Затримайтеся ненадовго, ми розповімо, як вибрати гарний фрукт. Якісний гранат повинен бути великим і важким для свого розміру. Важкість фрукта говорить про те, що він насичений. Шкірка у граната повинна бути сухою, без цяток і м'яких ділянок. До того ж, шкірці належить сидіти в обтяжку, щоб через неї можна було промацати зернятка. Якщо шкірка суха, але зернятка через неї не проступають, швидше за все плід довго лежав і насіння встигли засохнути. Крім кірки, звертайте увагу на місце, де росла квітка. Там не повинно бути зелені. І останнє, гранат повинен бути твердим на дотик. Якщо він м'який, значить був побитий у дорозі, підгнив або підморожений. Але як же його почистити? Можна зрізати верхівку, зробити поздовжні надрізи по боках і розламати плід. А можна вчинити простіше. Відріжте верхівку і покладіть у холодну воду. Через півгодини розріжте його і зернятка випадуть самі собою. І наостанок цікавий факт. Кажуть, що в гранаті 365 зернят по одному на кожен день року. Але це неправда. У середньостатистичному фрукті більше 1000 зерен. Отож, споживайте гранат, насолоджуйтесь ним і будьте здорові!